І так. 15 січня 2018 року я здала до прокуратури Харківської області заяву повідомлення про вчинене проти мене кримінальне правопорушення. Ви Анечка, да? Ось так. Паспорт давати вам? Не треба? Нет. Оно отписано, отправлено вам ответ. А що означає відписано? Ну, направлен Ну, ответ. зніми прокурора, будь ласка, він ж нам розповідає. Нам Яка отправлен відповідь? ответ о том, що немає підстави для внесення в ЄРДР. Ви можете його обжалувати в Червонозаводський районний суд, там в ответе роз'яснено. А навіщо мені оскаржувати, якщо вам надана інформація вже в цій заяві, що Верховний суд України, він вже встановлював неодноразово в своїх ухвалах, що норми статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України, вони є імперативними. Тобто ви зобов'язані внести спочатку відомості до ЄРДР, а потім розпочинати досудове розслідування. Ну, а як ви, ви яку можете надати оцінку самі своїй відповіді? А я свої відповіді оцінки ніяк не можу надати, тому можу надати тільки руководство, суд і так далі. Ну, тобто ви умисно приймаєте завідомо незаконне рішення? Чи незаконно, чи умисно? Умисно це саме тому, що неодноразово вже суди приймають ухвали про те, що є імперативною норма статті 214 Кримінально-процесуального кодексу України про обов'язок прокурора вносити відомості до ЄРДР за заявою про кримінальне правопорушення. Ось я здала заяву про вчинене проти мене кримінальне правопорушення. Тобто ви, отримавши 15.01.2018 року, Ну, не 15, я от вчора отримав. прокуратура, Прокуратура. прокурор отримав 15.01. Тобто 16.01 о 16:30 прокурор був зобов'язаний внести відомості до ЄРДР. Яка ваша посада? Хто можете назвати? Так, прокурор організаційно-методичного відділу прокуратури Харківської області. Тобто це ви розробляєте методику щодо ведення кримінально-процесу, щодо процесу, чи як? Я не розробляю ніяку методику. А чим займається ваш відділ? Ви можете написати інформаційний запит. А ви не зобов'язані мені надати усну відповідь? Ні? А чому? Я ж вам кажу, ви можете написати інформаційний запит. Мене направили до вас саме. Я вас не перебував. А ви не хочете мені надавати інформацію, які ваші посадові обов'язки. Мене до вас направив тільки що прокурор, який здійснював прийом в Харківській обласній прокуратурі. Добре, що направив. Я єдине, що можу зробити, я вам можу надати копію відповіді. Надайте, будь ласка. Ви можете її розказати. Ні, крім того, що я її буду оскаржувати, мене... посадових обов'язків ви можете звернутися з інформаційним запитом. Ні, ви зобов'язані надати мені. Ви мені зобов'язані. По-перше, ви були зобов'язані внести відомості до ЄРДР 16.01.2018. Ви можете написати скаргу на мене. І якщо буде підстава, внесуть відомості до ЄРДР по мені. Ніяких питань. Тобто ви впевнені в вашій безкарності? Та я ні в чому не впевнений. Внесуть, будуть розслідувати, буду давати пояснення, показання. А мені ви можете надати якісь пояснення? Чому Ні. ви? А чому? Тому що. Як тому що? Тому що я не зобов'язаний вам надавати ніяких пояснень.
Ну, Все, ви розмова закінчена. зобов'язані були надати інформацію про ваші посадові обов'язки. Мене до Кому- вас направили. Кому я Мені. зобов'язаний? Мені ви зобов'язані. Інформаційний запит і Та не інформаційними запитами мене- займається друга Мене людина. до вас саме Це направив службова прокурор. інформація. Яка ще Понимаєте? службова інформація? Якщо посчитають нужним давати на Тобто інформаційний запит, у вам вас дадуть. якісь секретні обов'язки? Ні. Ні. Так чого ви Ніяк. їх приховуєте від мене? Напишіть інформаційний запит і вам дадуть Я маю повністю право мої до посадові вас обов'язки. звертатись з запитом як з усним, так і з письмовим. Ні, запит подається не так. Про надання інформації. Понимаєте? За- Є порядок. Є такий порядок. Запит може бути усним і він може бути Правильно. письмовим. Ну, Якщо, реєструється. якщо мене до вас направили, то ви зобов'язані назвати вашу посаду, Я ваше назвав. ім'я по батькові, у вас беджа нема. Я назвав вам свою Не посаду. зрозуміло, хто ви. Звати мене Мовчан Константин Вікторович. А які ваші посадові обов'язки тоді? Ну чого мене до вас направили? Та я ж звідки знаю, чого він вас до мене направив. Он мог направити мене, я ж говорю, я можу вам дати зараз відповідь. Здайте, будь Пойдем. ласка.